Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. І наступна наша тема – Чорнобиль-Ренесанс, фестиваль, що відкриває туристичне Чорнобильське Полісся світу. Нашими спікерами будуть Марина Безчасна, голова села Прибірськ, також Юрій Ягусевич, голова громадської організації Чорнобиль-Ренесанс, Дмитро Глухенький, режисер, Руслана Лоцман, заслужена артистка України, і до нас пізніше приєднається Сергій Мирний, науковий радник Чорнобиль-туру. Шановні спікери, прошу до слова. Щиро дякуємо вкотре Українському кризовому медіа-центру за можливість доносити гарну інформацію, тим паче, що у нас сьогодні гарний привід. Це мистецький фестиваль, який вже вдруге буде проводитися. Того року він успішно пройшов у селі Прибірськ Іванківського району Київської області. Це більш детально про це, мабуть, розкажуть люди, які представляють це селище, от Марина і Юрій. А я хочу сказати про те, що в цього року фестиваль присвячений дуже важливій темі, народній темі нашого фольклору, наших стародавніх звичаїв, ще язичницьких звичаїв, дохристиянських, коли наші предки вірували у сили природи, коли вони провожали мертвих, і для цього спеціальний був тиждень, русальчин тиждень, тобто русалки – це були ті душі померлих предків, а також пізніше це стало як магія, що русалки – це були, можливо, втоплені дівчата, там, можливо, діти, тобто були різні там, в цьому бачилися різні такі символічні речі. І от русальчин тиждень, який ось буде буквально починатися, і припадає він до того фестивалю, ми проводимо цей фестиваль, в цей тиждень завжди співалися русальні пісні. І на цьому фестивалі будуть звучати також ці пісні, виконання артистів, виконання фольклорних гуртів. І найголовніше буде створена така атмосфера, і в якій відтворено стародавній обряд. Я так розумію, що старожителі цього села, які, це Чорнобильська зона, не забуваємо про це, що багато хто виїхав звідти, але дякуючи таким ініціативним людям, як Юрій і Марина, вони мають контакти з цими людьми, які знають ці стародавні традиції. Я з своєї точки зору, як людина цього сфери мистецтвознавства, можу сказати, що русальчин обряд, він мав різні властивості, в різних регіонах мав свої особливості. І в основному це Полісся, від Київщини, Житомирщини і закінчуючи туди Рівненщиною, навіть до Волині, були різні відмінності до цього обряду. Наприклад, туди далі на Рівненщині водили куста, співали «Уберемо куста». Кустаю в зеленеє зілля, поведемо куста господару на подвір'ї. Це була така зелена дівчина, вбрана в зелений шати, її водили з двору до двору, і це якраз символізувало перехід з весни до літа. От, власне, сьогодні у нас другий день літа, напевно, воно дуже доречно. А вже закінчився русальчий тиждень, якраз після русальчиного Великодня, була гойдалка, на якій відбувалися та корелі, на якій відбувалися забави, і молодь, неодружена молодь, гралася, бавилася, плела віночки. І, зокрема, в селі Прибірськ фольклористи стверджують, що була така була забава, яка називалася розігри. Це коли молодь збиралася, йшла в поле, плела віночки, і ці віночки потім закидали на дерева, на дуби, на річки. Вони мили ноги, ці дівчата і хлопці, ніби очищувалися. Потім гойдалися на цих гойдалках, якби очищувалися повітрям. І закінчилось це все проводами русалки. Русалок у понеділок, коли молодь і люди різного віку йшли до кладовищ або йшли в поле і провожали русалочок, співаючи «Проведу я русалочки, аж до броду сама вернусь молодая, я ж додому». Або, наприклад, на Житомирщині співали «Ідіть, ідіть, русалочки, ідіте, до нашого житечка не ломіте». І так далі. Тобто люди це пов'язували дуже з землеробством, і ці віночки, як символ
символ життя. Ну, вже вони закидали для як душі померлих провожали їх. Тобто воно дуже переплетено. У нас сьогодні так склалося, що дуже багато запозичили в язичницьких обрядах вже в християнські, то у нас є проводи такі звичайні, але ми маємо пам'ятати і свої старі обряди. І тому про це детальніше, про сам фестиваль розкаже Юрій Ягусевич, оскільки він є ініціатором того року, він провів дуже гарний фестиваль з таких гарних ініціатив, тому йому слово. Добрий день. Перше, зразу хочу відмітити, чого саме русалки і, ну, взагалі фестиваль, чого русалки, якби, чого вона нам треба, то що Чорнобильська зона має свою специфіку, да, там не може бути розвинуте аграрне фермерство, то що це, ну, як це може, ну, бренд товариш Чорнобиля, мабуть, не дуже піде. Тобто, що там лишається? Це тури, це Чорнобиль як об'єкт туристичний, він відомий в всьому світі. Якщо там перше, що чують за кордоном, Україна, ага, Чорнобиль. Тобто все інше це так. Тобто, і він найнерозкрученіший з таких у нас в Україні, навіть не то, що в світі, напрямів. І це одна з тих, що треба, ну, напрямків туристичної діяльності, які треба розвивати. І якби є Чорнобиль, де люди, скажімо, вже не живуть, ну, сама є невиселені частини, да, і там, де є люди, і там, де є збереглися. Це не тільки якби радянський період, а щось збудоване, щось взірвалося, це цілий пласт культури, який зник. Його показувати, це цікаво, якби людина, яка приїхала подивитися просто на Чорнобиль, на реактор, їй би хотілося б, як біля пірамід, це ж не тільки піраміди бачать, вони їдуть, катаються на верблюді, купаються в морі, тут так само має бути повний спектр всього представлений, люди, щоб мали, якби, з чого вибрати, що робити, якби, чого русалки. Русалки – це особливість, яка збереглась майже до по цей день, не майже, так і є по цей день. Ми знайшли останніх людей, які до сих пір безперервно проводять цей обряд. Їх, правда, всього двоє лишилось, якби вони будуть теж на фестивалі, це в рамках нашого фестивалю, якби буде реконструкція і буде в понеділок. Саме це якраз чого русалки, тому що це то, чого нема ні в кого. Це та культура, яка зникла через Чорнобиль. Це те, що ми маємо показати, те, що ми маємо розкрити. Якби фестиваль повністю є ініціативою добровільної місцевих людей. Ніякої ні підтримки, нічого ми і не дуже шукали. Ми хочемо зробити все самі, хочемо так, як це було, як ми це бачимо, як бачаться місцеві. Далі я передам слово тому, хто найкраще з нас знає, що таке туризм. Ну, дякую. Це такий, ну, як на мене, трошки завеликий комплімент. От, ну, мене звати Сергій Мирний, я директор з науки «Чорнобильтур». Ну, а взагалі в 86-му році я був ліквідатором, офіцером радіаційної розвідки. Ну, і після того я перекваліфікувався і став фаховим фахівцем із ліквідації взагалі наслідків техногенних і, зокрема, і особливо радіаційних аварій. І насправді от те, чим я зараз займаюся, це якраз ліквідація те, що називається довгострокових наслідків. Ну і, зокрема, це інформаційне забруднення і, скажімо, Чорнобильтур – це один із таких проєктів, які зараз стали лідери насправді в світі в такому туризмі після радіаційних катастроф, де нас приїздять вчитись технології цього досить складного виду туризму із Фукусіми. От. І я з великою радістю сприйняв, коли нас запросили керівництво Іванківського району на семінар, присвячений туризму і створенню, так би мовити, туристичної інфраструктури і розвитку туристичної галузі в Чорнобильському краї, який межує із Чорнобильською зоною. Ну, так ми, власне, познайомилися з Мариною, з колегами, які зараз тут сидять поряд. І я дуже, дуже радий тому, що це... Ну, не тільки тому, що цей фестиваль є і це вже не перший рік і буде, але ще й тому, що, розумієте, це ініціатива, яка, так мовити, проросла, ну, от є хороше англійське слово, grassroot ініціатива, тобто дослівна із коренів трави, тобто із самі місцеві люди, які є патріотами свого краю, от вони, ну, подивились на ті культурні цінності, які вони мають, а от те, про що тільки що розповідали мої колеги, це
саме є культурна цінність. От, і просто надали оці от культурні цінності сучасного формату, формату фестиваля, сучасного інформаційного формату, сучасного бізнес-формату. І ну, я з приємністю узнав, що от Прибірськ, ну, взагалі-то вся ця зона, весь цей пояс навколо Чорнобильської зони, він депресивний. Він насправді був депресивний і ще до того, як там АЕС побудували, ну, тому що там ґрунти бідні, і ну, там так, ну, з лісу і з води, власне, жило традиційно це населення. От. І тим більше після Чорнобиля, після Чорнобильської аварії, коли це ще стигма радіаційного забруднення, от, великою мірою перебільшення. І я з великою радістю це сприймаю, як у... мені дуже сподобалося, що це от такий фестиваль, який, в назві якого є слово «відродження», тому що це саме те, що потрібно цьому краю, і саме те, що відбувається. От. І тому ми з свого боку, ми всіляко підтримуємо парадами, просто там по-дружньому кооперуємося. І от, скажімо, зараз саме під оцей от фестиваль «Чорнобиль Тур» разом із фірмою, яка називається «Великий UA», от, вона займається продажем, прокатом, ремонтом вело і іншого там спортивного обладнання, і в тому числі велосипедним туризмом. І от ми разом організували дводенний комбінований велосипедно-автобусний тур. Тобто 10-го числа в перший день, значить, група велотуристів, і в тому числі і я там буду, ми поїдемо від Іванкова до Прибірська, приймемо участь в фестивалі, ще там поїдемо під зону, заїдемо в табір 25-ї бригади, де я колись, значить, працював у 86-му році, переночуємо під зоною, а на наступний день автобусом поїдемо, відвідаємо саму вже Чорнобильську зону, і це перший раз ми таке робимо, і я сподіваюся, що вони стануть традиційними, і мені дуже приємно, що от в рамках створення оцього от туристичного продукту. Ми приїхали в Прибірськ, ми познайомилися там із місцевим гончаром, із от майстером, який сидить поряд зі мною, який робить чудесні старовинні інструменти. І таким чином, ну, я ж теж творча людина, я знаю, наскільки класно, коли, ну, хтось цікавиться тим, що ти робиш. Не просто ти там для себе щось мудруєш, хоча ти можеш розуміти або вважати, що це класно, що це там величезна цінність, але, ну, отакий от прямий контакт, просто захват, з яким ми відвідали це, він був, ну, і дуже корисний, і я думаю, що це приведе гроші в Прибірськ і буде сприйняти взагалі відродженню і розвитку цієї сільської громади. Так що я дуже вдячний моїм колегам, я щиро бажаю успіху цьому фестивалю. Дякую. Мене звати Марина, я голова Прибірської сільської ради. І знаєте, дійсно, у нас депресивний Іванківський район по всім показникам соціально-економічного розвитку, це є депресивним регіоном. Грунти в нас переважно піщані, тому займатися рослинництвом ну, не є актуальним на сьогоднішній день. Але ми хотіли розвиватись, і знаєте, ми вирішили розвиватись в напрямку туризму, використовуючи своє зручне місце розташування. Дійсно, Чорнобиль – це місце, яке відоме у всьому світі, да, кругом є якесь щось відоме, а в нас це Чорнобиль. І ми використали хоч раз в житті його на свою користь. От, тому ми захотіли розвиватись в напрямку туризму. І що необхідно зробити для того, щоб людей запросити до нас, да, щоб вони приїхали і побачили, як дійсно у нас гарно, які в нас природні умови непогані. От, і ми вирішили зробити фестиваль. На минулорічний фестиваль до нас приїхало ну, протягом 3 днів, десь було до 2000 людей. І ви знаєте, багато хто готові приїхати ще до нас. Є люди, які придбали в нас будинки і своїми родинами хочуть жити нас. Це для нас розвиток, знаєте. І ці люди, які нові приїжджають, в них трошки бачення інше, і це наша підтримка і наш костяк. Да? Може, це не зовсім українське слово, але ми раді цьому, раді розвитку. І в цьому році ми вирішили провести знову фестиваль, як продовження минулогорічного. Юра дав ідею провести русалки, тому що він перед цим спілкувався з місцевими жителями і помітив, що в нас є цікавий обряд, який можна відтворити.
От, і ви знаєте, досить багато людей зацікавилося. Да, дійсно, ми подавали в Міністерство аграрної політики, там у нас щось не вийшло. Просили в Київську обласну держадміністрацію, теж у нас щось не вийшло там без підтримки. Але так, але районна рада затвердила на рівні району цю програму, і я, ну, думаю, що нам принаймні транспортом, щоб привезти артистів і ще якоюсь там технічною допомогою, вони нам додадуть, нам допоможуть. Я рада. І я дякую всім, знаєте, всім волонтерам і всім учасникам, які просто безкоштовно до нас приїжджають, тому що на своїх плечах оплатити всім і витримати ми все це не можемо. Організовуємо все своїми силами, наші місцеві мешканці, все, що можуть, хто що може з дому приносить, не хто картошку, знаєте, хто гвозді, і це дуже приємно. І знаєте, що головне? Головне те, що село міняє свій естетичний вигляд. Після минулого року у нас абсолютно змінився центр, і зовсім не стидно приводити до себе в гості інших людей і гостей, і показувати, що ми досягнули ось те і те. І я думаю, на цьому крапки не буде. Дякую. Ну, я представляю творчу таку частину. Дмитро мене звати, я кінорежисер. І після фестивалю минулорічного в Прибірську з'явився такий жарт, напівжарт, що лад настане в Україні, коли кожне село проведе свій фестиваль. Тому що дійсно видно результати, і ну, так само, як коли до нас йдуть гості, да, ми намагаємося прибрати, намагаємося, щоб у нас був гарний будинок, гарна садиба, так само і люди в селі готуються до фестивалю. І це мотивує. Це мотивує робити дороги, ремонтувати будинки культури. І саме цей нематеріальний фактор культури, да, фестивальної культури, дає економічні результати. І в цьому році ми хочемо присвятити нашу кінопрограму саме сільській темі, фільми, тому що є досить багато цікавих режисерів і фільмів про звичаї наші, або просто про життя сучасне в селі. Тому що ми розуміємо, що Україна, вона є ну, сільською, в плані, ну, духовно сільською, да? Вся культура, вся та глибина, вона збереглася там. І Чорнобиль, як зона оцього, якби, стику оцього конфлікту технологій і, ну, часу, можна сказати, да? Оцього, нам, українцям, принципово вирулити цю ситуацію в позитив. І то, що природа свою частину зробила, да, наповнивши ліси, да, віддавши, ну, відвоювавши у людини землю, то нам треба зробити культуру і для того, щоб цей край жив і мав ту славу, на яку він заслуговує. Ну, приблизно так. І ми щиро запрошуємо всі, хто тут, і хто там в селі, і хто приїде на цей фестиваль, бо я так розумію, що багато ще не озвучених, але є в Фейсбуці спеціальна сторінка «Чорнобиль Ренесанс», на якій написано програму, хто з артистів погоджується цього року приїхати і поспівати. Того року в нас були гарні молодіжні гурти, підтримали цю ініціативу. І буде кінопрограма, буде мистецька програма, концертна, буде дуже цікаве спілкування із жителями цього села. Запрошуємо всіх 9-12 червня в село Прибірське Іванківського району Київської області. От, буквально тут і зараз запрошуємо вас. А якщо є питання? Є запитання, ви, по суті, останньою своєю ремаркою випередили вже моє запитання, але все-таки для глядачих людей, які хочуть все почути одразу і не хочуть йти на Фейсбук, приблизно скільки буде блоків у програмі? Тобто це кіно, це музика, це, напевне, також якісь майстер-класи від ремісників, от що там буде? І чим взагалі можна буде займатися на фестивалі? Розкажіть трохи. Там дуже багато всього буде, я зараз намагаюся згадати. Там, починаючи від поетичної сцени, де будуть поети представляти. Ну, це з мистецького арсеналу багато проєктів ми перетягнули, хто там, скаже, ми обкатали там, а будемо нас далі проводити. Крім поетичної сцени, це буде чисто етнографічна сцена, фольклор. Ми познаходили по всьому Поліссю.
скажімо так, старих людей, які ще співають традиційно. Ми знайшли всіх, кого можна було, такого ще не було. І навіть, що приємно, що на цих людей приїжджають з-за кордону багато людей, знали, що вони всі разом, там, з Америки, Польщі, з Канади. Тобто, через те, що так, вони хотілися завжди їх послухати, але до кожного окремо не мали змогу. Тобто, це перше таке відбувається. Потім саме свято русалок, тобто дві частини, реконструкція і оцих двоє останніх, що проводять його так, як їхні предки проводили безперервно. Крім того, це два блоки, скажімо, концерту вечірнього. Це сучасна музика і музика, скажімо так, авангардна. Вони будуть в різних місцях проходити. Це кінофестиваль, це майстер-класи, це, ну, вогняна скульптура, це якби то, хто любить біля чогось фотографуватись цікаво. Просто Полісся – це і гончарний регіон, а це одна з таких видів гончарства, якого мало хто взагалі знає, що воно існує. Так, що в проєктах, я вибачаюсь, Лірницька майстерня буде, це всі бажаючі, які приїжджають. У нас просто на Полісі кобзарі не були, були лірники. І якби є майстерня, яка, є майстерня, де робляться ці інструменти. Всі бажаючі, їх не так багато, але приїхали. Завдання стоїть людина, яка ніколи нічого не робила, за тиждень має вийти з інструментом. Тобто на фестивалі ці люди вже мають інструмент. Майстерня стартує післязавтра. Дякую вам. І ще скажіть, будь ласка, по логістиці, як людям орієнтуватися, якщо вони планують приїхати на 2 дні, це їм треба їхати раненько 9-го вже, чи потрібно виїжджати напередодні для того, щоб нормально добратися? Основна програма в нас, основне навантаження, це буде на 10 число, на 9-те. А поселення 9-го увечері є сплош Шевченка, відправляються автобуси для гостей, маршрути розписані на сторінці Фейсбук, вона так і називається «Чорнобиль Ренесанс Русалки». От, можна як приїхати, як в п'ятницю поїхати, у неділю ми напередодні будемо реєструвати, хто коли хоче поїхати для того, щоб додатково замовити транспорт, і можна поїхати в понеділок. Логістика в нас, ну, досить непогана розв'язка, все на сайті можна подивитися, на сторіночці нашій Фейсбуці. Дякую вам. 90 кілометрів, да? Так, від Києва. Тому це не дуже далеко. Запрошуємо всіх. Так, я зі свого боку думаю, що про дядька, який робить гарні старовинні інструменти, треба розповісти проєкту Ukrainer, які теж ось тільки недавно приїхали з Полісся з купою цікавого матеріалу. Вони в нас були і знімали. Так що. Все, тоді всі творчі люди перетинаються, так чи інакше. Добре, дякую вам, бажаю вам чисельної публіки, багато гостей, багато нових цікавих знайомств, і нехай все пройде вдало. Дякуємо вам.